Українські колядки і щедрівки у виконанні Хмельницького академічного муніципального камерного хору зібрали аншлаг в органній залі філармонії. Концертну програму уклали із 18 фольклорних творів, аранжированих під хоровий спів. Наша програма налічувала 18, на мою думку, це найкращих творів різдвяного такого спрямування, які в нас є в репертуарі. Якщо чесно, то у нас приблизно 50 різдвяних колядок щедрівок. Але ми залишили свій, так би мовити, погляд на цих колядках щедрівках, тому що багато з них співані вперше. Глядачі не приховують захоплення, зала переповнена. Кажуть, найоригінальніше те, що в концерті вдалося поєднати різножанрові твори одного спрямування. Чудовий хор. От він справді заслуговує тієї слави, яку він має у Хмельницькому, принаймні, в області, то і вже і в Україні. Дуже сподобалося, слів немає. І ми чули камерний хор не один раз, і кожного року слухаємо концерти, а душа переповняється. Така єдність голосів, така гармонія звука, така відданість виконавців, ви знаєте, це високий професіоналізм і артистизм. Це найцінніше. Мені дуже сподобалося, що багато різноманітних колядок, я навіть не знала, що їх стільки взагалі є. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.